Пан Іван якраз звернувся за допомогою до соцзахисту. Каже, субсидія значно полегшить життя їхній сім'ї, поза як він сам пенсіонер. І батьки його теж сплачувати повну комуналку не можуть. Для нас це значно покращує наш стан, тому що пенсії невеликі, ми зараз то знаємо. Зараз все на газ, ціни все повиростали, на всі комунальні послуги, включаючи електроенергію, газ. Тому і вирішили скористатися цією допомогою. У соціальному захисті Свалявщини кажуть, люди неабияк сподіваються на цю допомогу, бо сплачувати за комуналку із низьких пенсій чи зарплат немає можливості, а обігрівати домівки необхідно. На сьогоднішню дату у нас приблизно біля 9 тисяч сімей отримують житлову субсидію. Для того, аби оформити таку допомогу, необхідно зібрати певний пакет документів. До нього входять заява про призначення житлової субсидії, довідки про доходи кожного члена родини і декларація, яку заповнюють люди. У соцзахисті кажуть, порівняно із минулим роком, кількість заявників зросла відсотків на 20. Ціни на тарифи на газ підвищуються і взагалі з цим зв'язано. До слова, наприкінці 2016 року під час селекторної наради, яку проводив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, було озвучено, що найкращі показники із нарахуванням субсидій були саме у Свалявському районі. Робота моїх спеціалістів, постійний прийом проводиться, і вчасно ми подаємо запити до організацій, з якими співпрацюємо, тобто житлово-експлуатаційні організації, ну і завдяки цьому.